ми знаходимося на набережній Тернопільського ставу. Саме з цього місця стартує щорічна Тернопільська озеряна. Незважаючи на ранню, як для вихідного дня, годину, охочих пробігтися і випробувати свої сили тут зібралося чимало. Серед учасників забігу – 73-річний житель Івано-Франківська Василь Кричун. Чоловік розповідає, з 2010 року не пропустив жодної озеряни, 6 разів займав призові місця. Каже, завдяки бігу почувається значно молодшим. Провірили в геронтологічному інституті. І позавчора висли довідку, що мій біологічний вік 53 роки. Тобто 20 років я відкачав за рахунок того, що я в 61 рік почав займатися, 12 років займався і на 20 років став молодший. Я бігаю всі дистанції від 60 метрів до 60 кілометрів. Готується до старту тернополянин Андрій Пелех. Останніх років 4-5 беру участь. Ну, очікую, хочу просто пробігти в нормальному темпі. І на результат гарний не сподіваюсь, бо тут приїхали дуже сильні спортсмени. Тут хороші призові. Переможці отримають перших троє, чоловіки та жінок, отримують сертифікати на вручення премії в розмірі 600, 300 та 200 доларів умовних одиниць США. Також в нас будуть цікаві подарунки від наших партнерів і близько 60 людей буде нагороджено в різних вікових категоріях. Перед початком змагань – розминка. О 10:30 189 учасників забігу виходять на старт. 3, 2, 1. Першим фінішує спортсмен з Києва Олександр Сітковський. Він подолав 9 кілометрів за 26 хвилин 50 секунд. По-перше, займатися легкою атлетикою, постійно бігати, інколи по два рази на день, то треба бігати, багато треба бігати, щоб вигравати. Серед жінок найшвидшою була учасниця з Миколаєва Валентина Кілярська. Її час – 32 хвилини 50 секунд. Незважаючи на погані погодні умови, вітер – все дуже добре. Всюди стояли вказівники, волонтери всі допомагали. Продовж дистанції показували напрямок. Загалом все дуже сподобалось. Траса така динамічна, цікава. Зі спорядженням вагою 22 кілограми здолав дистанцію тернопільський рятувальник Святослав Зведенюк. Перший кілометр пішов нормально, знаєте, а далі плюс-мінус 3 кілометри було дуже жарко, боровся з спрагою. Потім якось взяв свій темп і пішов, просто йшов до кінця, до фінішу. 9 кілометрів за годину часу в повному екіпіюванні. Я не знаю, чи це хороший час, я не знаю, чи це поганий час. Я просто біг для того, щоб доказати собі, що в першу чергу доказати собі, що я можу викластись до кінця, витерплю до кінця. І в другу чергу показати людям, що пожежно-рятувальники не прості люди, вони досить витривалі. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.